Привіт! Сьогодні хочу вам зняти відеоогляд велосипеду, отакого, такий він має вигляд, типу спортивного. Він сам по собі невеличкий. Цей велосипед був придбаний в Польщі за 30 злотих. Ну от дивіться, що ми маємо. За 30 злотих. Гальма. Вібрейки стоять. Три зірочки. Три швидкості спереду. І один, два, три, чотири, п'ять і шість ззаді. Ну, позаду. Має багажник такий от. Має задній вібрейк гальма. Динамо для світла, але воно, це динамо щось нічого не дає ніякого світла. Мабуть, вона зламана. Тримач для пляшки, але він також зламаний. Він нічого тримати не буде. Тут немає просто знизу те, за що тримається пляшка. Називається він Bike Sport. Bike Sport Victoria. Тут ще є наліпка, пишеться. Увага, Ваці Ігнесія, керівницю і сьогодні поза знак остерігавчу грози ушкодженням ровери і випадки. Ну, прочитав, а не зрозумів. Є перемикачі швидкості, є гальма та керівчка. Це на передній зірочці, це на задній. Ну, це такий велосипед. Покришки доволі таки в гарному стані, я вам скажу. Так, мають файний стан. Але обід, як бачимо, вже дуже-дуже потертий. Мабуть, багато їздили на ньому на цьому велосипеді. Ось така от, такий от логотип є на ньому. Bike Sport. Кремьонка. Цікавий такий велосипед. Мабуть, він багато чого побачив. Цей велосипед. Спеці звичайні, як звичайні, можна сказати, в Україні. Покришка нейлон. Так, обід тут на 26. Ось як бачимо, на 26. Ну, невеличкі колеса, можна сказати. Цей велосипед має таку от підніжку, для того, щоб стояв. Ну, але я так розумію, що вона не сильно гарна. Ну, також має такий от захист від води. Металеві такі. Такі, як звичайний на звичайних велосипедах. Ще одна наліпка є Bike Sport. Таке сідло. Сидіння таке. Ну, от такий от велосипед. Велосипед за 30 злотих. Ну, чекаю від вас коментарі, за яку суму можна, ну, майже схожий такий велосипед, купити у нас в Україні. Пишіть в коментарі. До речі, хазяїн попередній цього велосипеда, він хотів цей велосипед просто викинути на злам, тобто на пункт прийому металу. Ну, ми там побачили його по ціні
заліза, його купили, то за 30 злотих. От такий велосипед. Якщо вам було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Далі там буду також знімати вам огляди велосипедів. Просто захотілося вам зняти відеоогляд велосипед, який купили ми в Польщі. Просто так для свого користування. Ну, він доволі такий непоганий. Швидкості вже не перемикаються. Їде він на одній швидкості, тобто на маленькій зірочці і ззаді також на маленькій зірочці. Оце такий у нас транспорт, велосипед. По-польськи це буде ровер. Ну, так от. А, маємо карафути. Спереду немає, ззаду тільки є карафути і не працююча задня фара. Оце такий велосипед. Ще раз повторюся, кому цікаво було це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. В коментарях цікаво буде дізнатися вашу думку, скільки, наприклад, такий би велосипед коштував би в нас в Україні. Тут, ще нагадаю вам, тут ми його купили за 30 злотих. Якщо тепер взяти та перекласти на українські кошти, 30 злотих це десь, так, приблизно кажучи, буде, ну, десь 250 гривень. Зараз курс 7,40, 7,40 гривень за 1 злотий. Ну так, приблизно, десь буде 250 гривень. А, от такий от відеоогляд вам велосипеду. Дякую всім за перегляд відео, за відвідування мого каналу. Далі буду вам знімати ще відео. Якщо вас цікавить про побут в Польщі, можете також під цим відео залишити коментарі або писати в особистому повідомленні. Буду вам відповідати. Можливо, кому потрібна допомога у працевлаштуванні в Польщі, також можу вам допомогти в цьому питанні. Ще раз дякую вам за увагу. Всім гарного настрою. До нових відеооглядів. На все добре.